Чи правда, що ВІЛ-інфікована жінка може народити здорову дитину? Чи можна заразитися після одного незахищеного сексу? На ці та інші запитання мали відповісти учасники квесту, який у парку «Перемога» влаштували для підлітків поліцейські, міське управління у справах сім'ї, молоді й спорту, клініка «Дружня до молоді» та благодійна організація «Світло надії». Поясніть, чим шкідливе паління? Легкі, чорні, ну загрязняються. Да. Чим іще? Задишка. Змінити поведінку підлітків від ризикованої до відповідальної – такою бачить свою головну мету організатори квесту. Замість лекцій та пустих розмов – ігрова форма подачі. Молоді люди мали подолати 10 локацій, на яких ненав'язливо говорили на тему здорового способу життя, особистої гігієни, нагадували про ВІЛ-небезпеку та гепатит. На квестах більше всього узнати, то, що ти, наприклад, не знав, тобі тему, що ти скажеш, тебе справять. Все більше узнаєш. Він інтерактивний і він не потребує дуже значних зусиль зі сторони підлітків під час його проходження. Тобто для них це звичайна форма проводження часу і для них це не складний процес, бо воно проходить для них в нормальних умовах. У «Світлі надії» навесні цього року з'явився громадський центр «Лайтхаус», який опікується проблемними підлітками. Молоді люди отримують у ньому безкоштовні консультації, анонімне тестування та за потреби послуги кейс-менеджера, гуманітарну допомогу і підтримку в реалізації власних проєктів.